Вітаю всіх, з вами Світлана Вовк. Сьогодні в нашій студії відома співачка, композиторка, акторка українського походження Мар'яна Садовська. Мар'яно, вітаємо вас. Вітаю теж. Мар'яно, нам відомо, що за походженням ви львів'янка, але вже багато років мешкаєте в Кельні, правильно? Так. Та працюєте в різних країнах США та Європи. Розкажіть, що привело вас до України? Насправді, що привело, може, мене спочатку в Кельн? Я виросла у Львові і вчилася теж у Львові. І я піаніст, класичний піаніст за освітою. А в певний момент у Львові тоді, в 90-х роках, почалася, можна сказати, реформа українського театру. Молоді актори з Державного театру імені Зінковецької вирішили започаткувати свій театр, живий театр, експериментальний театр. І я почала з ними спочатку вчитися, потім співпрацювати. І так от цей світ театру мене захопив. І в певний момент я була запрошена до співпраці з таким міжнародним театральним центром, який знаходився в Польщі. І так от мене, тому я вилетіла, так би мовити, з гнізда і потрапила до Польщі, а потім вже звідти моя дорога розвивалася різними шляхами, власне, через Америку, через подорожі різними країнами. І аж саме в цьому театрі польському я зустріла свого майбутнього чоловіка, режисера і актора Андре Ерлена з Німеччини. І тепер от наше гніздо, власне, в Кельні. А в Україну я намагаюся приїздити дуже часто. Те, що я роблю зараз, і те, як мене зараз називають співачкою, у мене почалося оця моя музична дорога, почалася з подорожей селами України, де я почала тоді для себе без якоїсь особливої мети записувати бабусь, записувати старі пісні, записувати старовинні пісні, тобто архаїчні. Виходить, що ви як збираєте якусь ненародний фольклор? Так, тобто виходить, я також трошки займаюся етнографією і записую історії, записую, як вони розповідають, про що розповідають, як вони пригадують старі обряди, як вони розповідають про як було колись. І практично цей матеріал, який я збираю Україною, він став таким моїм головною моєю інспірацією, головним моїм натхненням в моїй праці. Я взагалі почала з того, що я просто розповідала іншим людям, як от в Україні ще співають, які ще збереглися обряди, або як було колись. А так що я в Україну завжди приїздила. Ну, а плюс, звичайно, і збереглися дуже багато контактів, я багато співпрацюю з театрами в Україні, з музикантами в Україні. І також, звичайно, починаючи від Революції Гідності, починаючи від Майдану, і тепер через війну, через окупацію, також, звичайно, я, як і багато українців, які живуть не в Україні, ми намагаємося докладати теж нашу краплю в це море. І сумуєте за Україну, так? Ну так, і намагаємося просто допомагати, підтримувати і збором гуманітарної допомоги, але також от такими акціями культурного плану, концертами благодійними, майстер-класами з дітьми, от якраз зараз в такому турі в Україні. Так, ви, до речі, от як нам відомо, ви вперше в Миколаєві. Які враження від нашого міста у вас? Так, я вперше в Миколаєві, я кілька разів переїздила через Миколаїв в дорозі з Херсону до Одеси або навпаки. А оце сьогодні зранку змогла трошечки побачити, як виглядає місто. І мені здається, що мене дуже вразило ті маленькі старі будиночки, такі з вікнами майже при землі. Мені здається, якщо насправді їх гарно відреставрувати, це буде дуже мальовниче, таке приваблююче туризм місто. От, і якщо його, звичайно, не забудують трошки такою без смаку архітектурою і різними. Тобто ви більш за старовинні такі архітектури? Ні, не за старовинні. Просто, знаєте, коли з'являється нова сучасна архітектура, то вона просто, бажано, щоб були хороші архітектори, щоб вона теж була стильна, щоб вона, власне, вписувалась, навіть контрастуючи, вписувалася в оцей ландшафт, вже який існує тут у місті. Так, а ви приїхали з проєктом Ай Садовська, правильно? Тут і тепер. Так. Розкажіть детальніше, що це за проєкт? Це такий проєкт, який почався з одного приватного листа від
активістки, вчительки української мови і літератури з Краматорська Олени Проселкової, тобто не менеджера, не продюсера, просто людини, яка написала, як виступала в 2014 році в тих місцях разом з Сергієм Жаданом, з Андрієм Курковим, з Іриною Цілик і з іншими митцями українськими. Ми тоді їздили в такий благочинний тур. І зараз от люди запам'ятали, і вона написала: «Знаєш, так часом стає важко, особливо коли от приходять оці сірі листопадові дні. Чи ти би не бачила можливості приїхати знову заспівати для нас, поділитися надією?» Так написала. Ви вже там були, правильно? Так, Оксана Проселкова. І я якось, знаєте, не можна не відгукнутись на такі слова. І тоді я просто вирішила, що добре, поїду. І тоді я насправді дала знати людям, які давно хотіли, щоб я приїхала. І давно, і завжди говорили: ну коли нам вийде організувати концерти? Ну, я живу і працюю в Німеччині, працюю з агенцією музичною, тобто, щоб організувати такі, ну, дуже-дуже професійно організувати мої концерти, це, звичайно, важко в Україні, бо просто на це немає наразі в Україні в коштів, саме в тих менших містечках, не в столицях, не в Києві чи Львові, чи скажімо, Одесі. Але люди чекали. От, наприклад, я дуже була здивована, що в Сумах, виявляється, в мене є стільки прихильників. І, тобто склався такий тур, склався тур границею України від півночі до півдня, Сумщина, Донеччина, Херсон, Миколаїв. Завершую я цей тур у Львові, тому що цей тур, на цей тур, на організацію склалось так, кілька людей. І от саме мистецький центр «Дзига» зі Львова і фестиваль «Джаз Без». І засновник і організатор Маркіян Іващишин фактично підтримав цю ідею такого туру. А називається «Ай Садовська», бо я переважно в Україну приїздила зі своїм інструментом, таким дуже дивним і екзотичним, який називається «Індійська гармонія». І це були такі виступи, просто голос і оцей інструмент. А моя остання програма, я експериментую з електронікою, граю на такому інструменті, як iPad чи iBook. Ну і тому так хтось цікаво придумав, що Ай Садовська. Дуже так цікаво, модно, як навіть сказала це. Ну, я знаю, чи модно. Ну, мені теж цікаво відкривати для себе оці нові музичні інструменти, нові можливості, які з'являються. Ви молодець, ви розвиваєтесь, це дуже круто, я вважаю. Ви сьогодні даєте благодійний концерт, правильно? Так. Це називається «Ніч лише починається». І всі зібрані кошти підуть на лікування онкохворого бійця АТО Івана Семенюка, так? Так. Розкажіть нам про це. Ну, насправді, так як я говорю, цей тур фактично організовували люди, які просто небайдужі. Це активісти, це Ольга Ковалевська в Сумах, яка, зрештою, є теж засновником такої культурного центру «Урбан Лис». Це Оксана Проселкова на Донеччині в Краматорську. І це в Миколаєві Тетяна Остапчук, викладач університету. І я відразу сказала, що тур буде благодійний, я співаю без гонорарів, я роблю майстер-класи без гонорарів. Це просто, я кажу, це така моя маленька крапля в підтримку в цій нашій важкій боротьбі проти окупації, проти агресії. І коли Тетяна Остапчук запропонувала, щоб, власне, в Миколаєві кошти пішли на лікування бійця, тут в мене взагалі не могло бути ніякого сумніву. Я дуже сподіваюся, що люди прийдуть, і що ми підтримаємо, і що він вернеться додому здоровий, і все буде гарно. А програма, яку я співаю, це моя остання програма, найновіша. Вона називається «Ніч лише починається». Це рядок з вірша Сергія Жадана. Я співаю в цій програмі композиції на поезію Сергія Жадана, композиції на поезію Любові Якимчук, а також композиції і частково оригінальні записи з моєї останньої експедиції, яка відбулася минулого року на Донеччину. Навколо Маріуполя я відкрила там для себе одну надзвичайну людину – Ірина Крюченко у Волновасі, такий етнограф, етномузиколог. Вона займається етномузикологією, але насправді записує обряди і пісні Донеччини і співає. В неї прекрасний колектив, називається «Заграярочка», таке старовинне слово, яке означає «березень». І в колективі її співають три покоління – бабусі, мами і
дочки чи внучки співають, мужчини. Це я подібного колективу за всі мої подорожі Україною не зустрічала. І коли я їх з ними познайомилася і поїздила з пані Іриною Крученкою, власне, селами, і почула, як там співають люди, то просто в мене таке появилась дуже сильна потреба про це розповідати, щоб, власне, про них знали і в Україні, і у всьому світі. І так от така виникла в мене от така нова програма. А як взагалі давно ви займаєтесь благодійністю? Ну, благодійністю, це, я ж кажу, це, мабуть, питання було кожного з нас, кожного, хто живе в Україні, українця, і кожного, хто живе поза Україною. Починаючи від Майдану, ми всі розуміли, що ну, якби не можна чекати, що хтось прийде і наведе порядок, що хтось щось змінить. Все просто починається. Все починається з нас, це в наших руках. І, ну, і от це такі, ну, якби для мене це навіть просто, ну, дуже такі нормальні справи. Це просто завдання, ну, питання в кожного з нас, а що я можу зробити? Тобто не стояти осторонь, не займати так званої нейтральної позиції, а пробувати теж долучатися до цього важкого протистояння з путінською імперією. А давайте з вами поговоримо, коли Мар'яна Садовська була маленькою дівчинкою. Який ваш найтепліший спогад з дитинства? Розкажіть про ваше дитинство, будь ласка. Ну, це я буду вам розповідати кілька годин. Це не вистачить нашої короткої програми. І дуже, ну, скажу чесно, такі спогади не завжди легко ними ділитися, бо їх бережеш. Це дуже інтимні речі, їх бережеш для себе, не обов'язково пускаєш їх в публічний простір. Ну, мабуть, я просто зараз поділюся таким, знаєте, я дуже часто про це розповідаю теж, власне, за кордоном. Я пригадую, ми жили в будинку, де жила родина, тобто там, значить, бабуся, її брат з родиною і сестра з родиною. Тобто в нас такий був такий будинок, де жили одні родичі. І я пригадую, коли зникало світло, а колись в Радянському Союзі, ви мабуть, не пригадуєте, але колись були такі періоди, що от зникало світло. Ми запалювали свічку і все. Це теж таке було. Так, ну, власне, це значить пригадуєте. І вся родина сходилася в нас в нашій квартирі, в нашій хаті. І от ми сиділи в темряві при тій свічці і просто співали. Перечікували оцей час темряви. І от мені це дуже запам'яталося, що коли пропадало світло, то в нас ми збиралися разом і просто співали. Ну, такий спогад з дитинства. Це дуже так цікаво, як на мене. Тому що ми просто чекали, коли з'явиться світло. Так, ну, власне. Знаєте, потім я багато років після цього... У мене був проєкт в Америці, це був проєкт музичної вистави, і тоді мене попросили зробити виставу на базі пісень про війну. Тоді ще ніхто уявити собі не міг, що в Україні буде війна, що в Сирії була війна, хоча то вже це було якраз саме після війни в Чечні, яку Росія вела, і проєкт називався «Співати через темряву». «Singing through the darkness». І от, можливо, десь так, оце спів через темряву, це, можливо, теж і десь цей мотив в моїй оцій сьогоднішній програмі також. Скажіть, будь ласка, а через вашу голосову палітру та надзвичайну експресію вас називають українською Бьорк, правильно? Якщо я не помиляюсь, то Бьорк – це ісландська співачка, так? Так. Актриса, музикантка, композиторка. А ви згодні з цим? Ну, я жартую з цього порівняння, я сміюся з нього. Зрештою, я колись познайомилася з Бьорк самою і навіть думала, чи сказати їй, чи ні, чи просто їй сказати, а знаєш, таке враження, що ти ісландська Садовська. Ну, це жарт, звичайно. Насправді, я думаю, що у світі нам потрібні орієнтири, правда? І дуже нам потрібно називати, от оце джаз, а оце етно, а оце поп, а оце рок. А музика, якою я займаюся, це стиль, в якому я працюю, його дуже важко в якісь рамки. Так, він і його і в такому стилі, в принципі, в таким чином дуже мало людей працюють в Україні. Тобто це ще така незнана територія, її якось намагаються називати, ну і от називають, власне, таким, ну,
порівнюють до Бьорк, а насправді, бо в нас ж також, от, навіть от зараз на Донеччині дуже це спостерігається, в музичних школах в основному говорять про два напрямки – академічний спів, тобто от, ну, оперний спів, так, або народний спів, що насправді оцей народний спів – це насправді оцей кіч, який нам був підсунений Радянським Союзом, нам від нас заховали, забрали, висміяли це, що зараз ми називаємо автентикою, справжньою українською піснею. І нам от підкинули от такий от кіч, от такі от, знаєте, кольорові стрічки, таку штучну, такі, я часто говорю, такі брязкальця замість золота. І це тепер називається народним співом, і це просто, ну, насправді жахливі якісь речі. І от дуже, дуже так сумно, тому що а де джаз, а де рок? От чому не викладається в музичних школах рок-вокал? Так, і а де, наприклад, експериментальний вокал? От в світі є такий термін, як vocal art, мистецтво вокалу, або extended voices, голос без обмежень. І я працюю, власне, в таких от, я рухаюся, власне, десь поєднуючи, десь на межі от таких стилів, як, власне, експериментальний вокал, як перформативне мистецтво, як, знову ж таки, такий термін storytelling, оповідання історії. Послуговуюся, звичайно, дуже, дуже театральними якимись методами в своїй праці. Тобто мої концерти – це насправді такі музично-перформативні вистави. Ну от, але якось треба це назвати, щоб, ну, на афіші було більш-менш зрозуміло, і от називають Бьорк. До речі, щодо ваших концертів, як ви готуєтесь до своїх концертів? Чи є у вас якісь спеціальні традиції, обряди, можливо, сувеніри, які мають бути з вами в ці моменти? Ну, це вже така кухня мистецька, це вона в кожного дуже різна, і декому треба 2 години медитувати, а дехто може вийти на сцену просто так. У мене це залежить від ситуації. Я люблю мати час на приготування і на таку концентрацію. От, але, от, наприклад, часом, коли подорожуєш в такі от благочинні тури, коли треба просто поєднати 2 майстер-класи і виступ десь, ну, тоді трошки часом мусить вистачити 5 хвилин, щоб зібратися з думками, відкинути все зайве і вийти, як я кажу, теж слухати те, що буде відбуватися тут і тепер. Зрештою, так теж називається тур. От, але я кажу, це дуже такі, я не буду всіх таємниць моєї кухні вам відкривати сьогодні. Хоча б декілька. Так, так. Знаєте, колись мені одна дуже знаменита польська співачка оперна сказала, ну, колись до неї підійшла бабуся і каже, а це правда, що ви перед виступами приймаєте ванну з пелюстками троянди? І для цієї бабусі це було так важливо, оця така легенда про цю таку артистку, що вона каже, я не змогла бабці заперечити, і сказала, так, перед кожним концертом ванна з пелюстками троянди. Тут. Ви теж приймаєте ванну, так? Так, перед кожним концертом. З пелюстками троянди. Слухайте, треба собі десь записати і галочку поставити. Так, так, дуже такий цікавий обряд, ще про такий навіть не чула. Про 5 копійок, коли йдеш на іспит, щоб успішно його скласти, то це я чула. Про пелюстки з ванною. Ну, насправді, пелюстки з ванною – це, звичайно, жарт. І так, це був той міф, який Ольга Швайгер, так звати було співачку, не розвіяла. Але насправді, знаєте, от в мене була така ситуація, коли я була вперше в Маріуполі, 2014 рік, це якраз війшли російські війська в Новоазовськ, і я проводила майстер-клас з діточками-біженцями, ну, переселенцями, і мій майстер-клас був відразу після такого, вони зібралися, власне, в центрі для переселенців, ну, все волонтерсько, все так організовано, і робили ляльки-мотанки, робили пташки. І одна дитина з Луганська подарувала мені таку маленьку пташечку, ляльку-мотанку. Дуже мило. І от оця лялька-мотанка, та дійсно їздить зі мною, і вона такий мій маленький оберіг. Тобто, ну от, так стається часом. Ви мені покажете? Ну, він зараз не покажу. Ні. Шкода. Це цікаво. А як ви ставитесь до української естради? Я дуже не люблю слово «естрада». Це також такий залишок Радянського Союзу у нас, тому що… Ну, це до українських гуртів? До українських гуртів, так. Ну, є популярна музика, є рок-музика, є…
Групи, ну дуже є багато різних стилів в сучасній музиці. Мені подобається дуже багато, насправді, гуртів. Я страшенно щаслива і горда, що в нас є така, наприклад, Даха Браха, яка стала просто нашим таким, знаєте, ну прапірцем. От вони їздять по цілому світі. І так дуже прикро, що в Україні їх справді мало ще знають і чують, а світ просто перед ними, ну, заповнюють величезні зали і справді відкривають для світу українську культуру. Але їх дуже багато, це дуже багато перечислювати. Мені дуже подобається те, що я в українській літературі, що стільки письменників наших якось поєднують якусь музичну працю і музику. Мені дуже подобаються проекти Юрія Андруховича, я дуже люблю «Собак в космосі» і Сергія Жадана, ну, але нас багато. Я страшенно люблю хлопців з «Козак Систем». Це якось теж недавно ми познайомилися, і в нас така дуже, мені дуже подобається, як вони працюють. Я також дуже тримаю кулаки за їхній політ. А насправді українську музику, як ви, напевно, знаєте, і українській музиці дуже важко, тому що, власне, ефіри заповнені тим так званим милом, поплавщиною, шароварщиною, яка ввійшла на місце оцього російського дешевого продукту, який заполонював тоді ринок. І насправді я бачу, як все-таки нелегко українським митцям. Тим не менше, вони є, вони працюють, вони розвиваються, з'являються якісь прекрасні нові імена. Вів'єн Морт, так, це ж. Ну, тобто є рух, і є рух у різних напрямках, і це дуже класно. І головне не стояти на місці. Головне не стояти на місці, і головне, щоб було, ну, щоб було не просто кілька гуртів, а щоб була течія, щоб був ну, середовище, тобто щоб у кожного. А для мене, наприклад, величезним відкриттям був гурт з Горлівки, який виконують таку серйозну панк-рокову музику, і вокалістка називається Джинджер, і це надзвичайно. Таких голосів у світі порахувати, і от вони теж зараз, я знаю, що їздять успішно з концертами, в неї є її голос, її стилістика називається екстрим-вокал, такий екстремальний вокал, абсолютно неймовірний. І от, ну, от де? В Горлівці. От така перлина. І я, ну, всім про неї розповідаю і дуже хвалюся, що в нас тут такі от є. Не чула, але тепер послухаю. Джинджер. Гугліть, шукайте. Обов'язково. Знаєте, є такий вислів: краще зробити і пожалкувати, ані жалкувати, але не зробити. Ви згодні з цим? Ну, звичайно, я взагалі вважаю, що життя таке коротке. І не робити, залишатись нейтральним, це позиція лінивих людей, і це позиція таких, знаєте, зомбованих, поснулих людей. Я дуже люблю вислів протопопа Авакума: «Душе моя, прокинься, чого спиш?» Це оті поснулі, запалі в сплячку, ті люди, які в сплячці. А без чого ви не уявляєте свого життя? Без чого я не уявляю своє життя? Ну, мабуть, дуже просто. У мене двоє дітей, і я собі не уявляю мого життя без материнства, наприклад. А що найбільше ви цінуєте у людині? Мабуть, чесність таку, коли, знаєте, от мені повезло в житті зустріти багатьох знаменитих митців. Це, скажімо, от всесвітньо відомий музикант із Кронос-квартету, або, скажімо, Валентин Сильвестров, геній української класичної музики. І от коли зустрічаєшся, спілкуєшся з Валентином Сильвестровим і бачиш, наскільки він не має жодної маски на обличчі, наскільки він чесний, наскільки він якби ніякі нашарування не змінили його, от він залишився справжньою людиною, то мені дуже хочеться змогти вберегти в собі от таку чесність, без масок, без нашарувань, які вимагають від нас суспільства, економіки, комерціалізації і інші різні чинники. Тобто залишитись просто чесною людиною з відкритим серцем. Мар'яна, дякую вам за цю відвертість. Бачу, яка ви справжня.
щира, така сонячна, енергійна і позитивна. Нагадаю, що в нашій студії сьогодні була відома співачка, акторка та композиторка українського походження Мар'яна Садовська. Дякую, що були сьогодні в нашій студії. І я, її ведуча Світлана Вовк, кажу вам до побачення, яскравого вам життя!